Дорога Церква Ісуса Христа, я хотів би вас усіх привітати словами «Христос Воскрес!». І в ці святкові дні я бажаю для вас, для ваших сімей, для ваших домів, для ваших сердець Божого миру. Хай Божий мир переповниться в ваших серцях. І хочу зачитати слова, які записані у Євангелиста Луки, 24 глава із 1 вірша і нижче. У перший день тижня рано вранці жінки, взявши з собою пахощів, які вони приготували, прийшли до гробниці, де було поховано Ісуса. Вони побачили, що той величезний камінь, який затуляв хід до гробниці, було відкочено вбік. Жінки війшли в склеп, але тіла Господа Ісуса там не знайшли. Поки вони дивувалися тим, що трапилося, поруч із ними раптом з'явилися двоє чоловіків у сліпучому вбранні. Налякані жінки впали до лілиць. Тоді чоловіки заговорили до них: «Чому ви шукаєте серед мертвих того, хто є живий? Тут його немає. Він воскрес. Згадайте, що він говорив вам у Галілеї. Він казав, що Сина Людського має бути віддано грішникам і розіп'ято, але на третій день він воскресне знову». І тоді жінки згадали Ісусові слова. Вони повернулися до міста і розповіли про все це 11 апостолам і всім іншим учням Ісусовим. Ті жінки були Марія Магдалина, Івана, Марія, мати Якова. Вони та інші жінки, які були з ними, розповіли апостолам про все, що сталося. Але апостолам їхня розповідь здалася безглуздою, і вони жінкам не повірили. Та Петро встав і побіг до могили. Він зайшов у печеру, але не знайшов там нічого, крім льняної тканини, в яку було завернуте тіло Ісуса Христа. Жінки, прийшовши до гробу, вони, напевно, в своєму розумі представляли картину, що вони прийдуть до гробу, камінь буде біля входу у гробу, і Ісус буде мертвий там. Але ж картина, яку вони побачили, вона була зовсім друга. Казалось би, чому можна було би повірити просто в слова Ісуса Христа? Коли Ісус Христос ходив разом із ними, Він казав, що я третього дня воскресну із мертвих, і я знову з вами зустрінуся. Але ж жінки не повірили цим словам, але ж коли вони прийшли і побачили, вони дуже здивувалися. І коли вони поверталися знову додому, і вони розказали апостолам про те, що вони там бачили, то написано, що Петро прибіг до могили першим. 12-й вірш, написано такі слова: «Та Петро встав і побіг до могили. Він зайшов у печеру, але не знайшов там нічого, крім льняної тканини, в яку було завернуте тіло Ісуса Христа». Напевно, Петро також думав, коли він прийде до гробу, він побачить, камінь буде привалений до входу у гробу. Він може, представляв, що Ісус Христос там є, всередині він завернутий, ціпелений, він є, мертвий там лежить. Але також він побачив другу картину і здивувався тому всьому, що він побачив. Казалось би, Петро, ти камінь, на якому Христос сказав, я збудую церкву, і ворота пекельні не подолають її. Чому ти, Петро, не повірив в слова Ісуса Христа, що третього дня Він воскресне із мертвих? Ісус Христос є живий. Ісус Христос є воскресший із мертвих понад 2000 років назад. І я дякую нашому Богу і хочу разом із вами дякувати нашому Богу Отцю, що Він послав Ісуса Христа на цю землю, даби нам дарувати вічне життя, даби нам дарувати прощення наших гріхів, даби нам
відкрилася дорога в небесний город Єрусалим. Це велике благословіння, яке для нас подарив наш Отець Небесний через нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Я представляю собі, якщо б Ісус Христос не прийшов на цю землю, якби Він не віддав своє тіло на поругання, посміяння, на цей Голгофський хрест, якби Він не став цією жертвою за наші гріхи, де би сьогодні я був би? Де би ми всі сьогодні були би? Я трошки представляв це, і даже його страшно представити. Якби Христос не прийшов на цю землю, ми би погибали би в гріхах. Ми би не мали би надії на вічне життя. Але Ісус Христос, Він сьогодні воскрес. Ісус Христос, коли Він піднімався із цієї землі, Він сказав: «Я не залишу вас сиротами, я прийду до вас, я буду ходити з вами і буду жити у вас». Слава нашому Господу, що сьогодні воскресший Ісус Христос 2000 років назад живе у моєму і твоєму серці. І я ще раз хочу сказати, щоб ми всі разом подякували нашого Отця Небесного за таке велике благословіння, яке Він сьогодні для нас ще раз нагадує. І ми разом святкуємо цю перемогу, яку совершив наш Господь Ісус Христос на Голгофському хресті за мене і за тебе, щоб ми мали вічне життя і щоб ми жили в Новому Єрусалимі, коли ми відійдемо із цієї землі. І я хочу помолитися і подякувати нашому Отцю Небесному. Хто має бажання або можливість, ви можете також приєднатися до моєї молитви в ці святкові дні. Дорогий Отець Небесний, я дякую тобі за те, що ти послав свого Сина, а нашого Спасителя Ісуса Христа. Я дякую тобі, що ти дозволив нам називатися і бути синами і дочками твоїми через те, що Син твій, а наш Спаситель, Господь Ісус Христос, Він прийняв цей образ раба, Він повинувався тобі і Він взяв всі наші гріхи на себе. Я дякую тобі, Отець Небесний, я дякую тобі, Господь Ісус Христос, за те, що ти оставив славу неба, ти прийшов на цю землю, ти став людиною, ти став подобним до нас, людей. Або, Отче, я дякую тобі, Ісус Христос, що ти взяв наші гріхи на себе. Я дякую тобі за те, що ти прийшов на цю землю. І я прошу тебе, Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа, збережи народ твій, збережи церкву твою, Аба Отче, тому що ти, Ісус, пролив свою невинну кров дорогоцінну за нас, за наші гріхи, за наше викуплення. Я молюся, Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа, хай кожна душа, кожне серце, яке повірувало в тебе, Аба Отче, даби воно було спасене, даби воно славило тебе і величало тебе в ці святкові дні. Хай тобі буде слава, Бог Отець, Син і Святий Дух. Амінь.